Одного бійця поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції армійців 26 разів. Застосували і важке озброєння. У районі Луганського на Світлодарській дузі тричі завдавали ударів із 120-х мінометів. Із такої ж зброї били на Приазов'ї, Погнутовому та Водяному. Окрім того, вели вогонь із протитанкових ракетних комплексів та бронетехніки. Українські військові були змушені відповісти. Розвідка повідомляє про 4 знищених і 8 поранених бойовиків. Наша знімальна група побувала на передових позиціях армійців поблизу Авдіївки. Русські уїхали, а ці тепер сидять ніже води, ніж трави. Нічого не роблять. Околиця Авдіївки, неподалік Ясинуватська розв'язка. Це передова, де майже кожен метр землі зрошений кров'ю українських солдатів. Бійці кажуть, зараз тут тиша і спокій. Порівняно з тим, що було ще півтора місяця тому. Час від часу стріляють ворожі снайпери. Але до цього хлопцям не звикати. Ребята на посту були, ну, пролетіло 2 або 3 рази. Ну, одиночними, снайперські і по позиції. Так що працює крупнокаліберний пулемет, стрілковий. У нас просто дистанції такі, що достатньо і автомат Калашникова. Про війну і диспозицію сторін нам розповідає Олександр. 30 років, він офіцер з Краматорська. В армії від початку бойових дій. Ну, у мене історія стандартна, простого чоловіка, простого чоловіка, у якого були свої цілі, своє майбутнє, тобто, яке навіть, можна сказати, не зв'язане з війною. На 2014 рік просто все перечеркнув. Олександр – магістр політології та філософії, а ще закінчив Академію держуправління при президентові України. Але зараз у формі і з автоматом на передовій у підпорядкуванні рота солдатів. Мені потрібно вже захищати кандидатську, здавати плани. А я просто подивився, ну, мені стало скучно. От реально скучно. Тому що для воювавших мужчин війна ніколи не закінчується. І я навіть для себе таку формулу виробив, що я політика, коли я по мобілізації пішов на війну, я політикою займався більше, ніж на кафедрі політології. Війна неодмінно закінчиться нашою перемогою. Олександр у цьому впевнений. Аналізує як політолог, як військовий. Потрібен момент і армія з досвідчених бійців, яка в нас уже є. Якщо в якийсь період, якщо політична ситуація сложиться в нашу сторону, а може і нам прийдеться видавлювати противника і забирати свої території, це буде говорити об активній фазі війни, то багато повернуться. Богдан Вербицький, Ігор Левинок, Дмитро Раскольніков, Ігор Щепет. Новини телеканалу Інтер.